Бокс в Україні розвивається стрімкими темпами. Це постійно доводять брати Кличко. Нещодавно високий рівень майстерності продемонстрували й українські отамани, здобувши срібло третього сезону WSB. У Київській області цей вид спорту також набуває популярності. Перший крок до чемпіонату України зробили боксери в Борисполі. Культурно-розважальному комплексі «Бархат» 25 травня відбувся відкритий кубок з боксу Київської області та міста Києва. Змагання відбулися за підтримки почесного президента Бориспільської федерації боксу Олега Бойка. В турнірі взяли участь 18 спортсменів, по 9 від міста Києва та області. Це збірна команди між возрастними групами мужчин і молодежі. Дане мероприятие является одним из подготовительных этапов на пути к чемпионату Украины, на пути к международным турнирам, запланированным Федерации бокса Украины, Федерации бокса Киевской области, Федерации бокса города Киева. Важную роль играет то, что наши спортсмены имеют возможность на таких турнирах обкатываться. Все-таки это, в первую очередь, бойовая практика для них. Біла Церква, Славутич, Бровари і Бориспіль – це ті міста, на які рівняються у проведенні турнірів з боксу. Бориспільська федерація боксу плідно працює, аби залучити до цього виду спорту якомога більше молоді. Від початку року в місті провели 3 командні тури. Організатори на цьому не збираються зупинятися. Олег Бойко має далекоглядні плани. На рівні такому, як сьогодні, я думаю, що це вперше, тому що це змагання, які на більш високому, більш організованому рівні приймають участь. Якщо в минулих змаганнях ми організовували командні турніри серед спортсменів Київської області, то сьогодні це вже змагання між Києвом і Київською областю, тобто сам статус ніби вищий. І в майбутньому ми збираємося це робити між містами, між областями України, а в майбутньому і міжнародні змагання. У нас є плани, поки що не буду їх розголошувати. Я думаю, що згодом ви бачите, як ми будемо розвиватися. В боксі проявляється справжня чоловіча сила. Один із тих, ким пишається Україна, завітав на турнір до Борисполя. Колишній чемпіон світу Сергій Дзіндзірук приїхав поболівати за команду Київської області. Хороший рівень боксерів. Всі бої цікаві, всі бої такі, ви знаєте, напряжені. Тому я думаю, що бокс в Київській області, в місті Києві, набирає обороти. Ребята ростуть хороше, хороше покоління. Я як би боксер, да, і я люблю всі соревнования, які проходять тут, в Києві, в Київській області, по Україні виїжджають. Так що я стараюсь присутствовать на всіх турнірах, зустрічах. В загальному заліку команда Київської області перемогла команду Києва з рахунком 5-4. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».